Вітаю вас сердечно у цій порі, як звикло, у відкритій студії. Я якось вибрала ту тему, якось так несподівано для себе. Ми сьогодні не будемо дуже усміхатися, тому що нема для цього прецеденту. Але, напевно, будемо тривожитися тим, що відбувається в нашому Львові. В цьому чарівному Львові, який кожен вважає королівським містом. І дуже пишається тим. Я думаю, що кожен з вас зараз зауважив, що у Львові вже з літа посилено практикується російська мова. Вона звучить повсюдно. І в магазинах, і на базарах, і в кав'ярнях, і в аптеках. Всюди чути російську мову. Дуже голосно, галасливо, я вам скажу так, безапеляційно. Мене дивує лише те, чому всі намагаються відповісти цій людині теж російською мовою. Ви втратили гідність, львів'яни, чи як? Можливо, хтось зараз каже, зараз є війна, і це є неважливо. Ми тратимо саме в П'ємонті культури і демократії у Львові свою рідну мову. І ви знаєте, мене змусило цю передачу робити отаке хамське поводження одного із приїжджих з Донецька. Послухайте, от що він сказав на моє зауваження. А мені не впадло розговарювати на вашому хахляцькому язикі. От оце була остання крапка, яка мене змусила все ж таки повернутися до цієї теми. Допоки ми себе будемо чути, вибачте на слові, бидлом. Якщо не вміємо захистити своє, а своє єдине, що є, божественне, дане згори, це є мова, ідентифікація нашої нації. Стоючи біля кіосків, я зауважила дуже гарний журнал, який пишається Україна, скорше пишається за кордоном, ніж у нас вдома. Цей журнал називається «Універсум». Ми вже колись зустрічалися з редактором і автором, і дописувачем, і фактично головним редактором цього журналу. Ось такий от є журнал «Універсум». Я надзвичайно буду тішитися, що вам сьогодні знов запропоную зустріч з головним редактором цього видання «Універсум». Журнал політології, футурології, економіки, науки та культури. Олегом Романчуком. Він ще є викладач нашого Львівського національного університету імені Івана Франка, викладає журналістику. Ми колись з ним говорили про зомбоящик. А сьогодні поговоримо про те, як ми втрачаємо мову і як ми втрачаємо культуру. Олеже, от мій весь цей вступ, він є невтішний, то прошу сказати, твоє розуміння як людини виваженої, знаючої, культурної, політичної, заангажований на свободу, ти завжди є. Як ти розцінюєш цю ситуацію, бо можуть так тут доскакатися люди, які не поважають мову, що пролунає таке гасло «Путін, веди війська і защиті нас». Бо на зауваження не реагують, ще й тебе посилають, відверто кажучи. Прошу. А я зараз поясню. Йшлося про королівське місто, про П'ємонт і про поведінку оцього, що тут появився десь там з далекого сходу чи з того східного українського фронтіру. І ти записала, і зацитувала його вікомпомну, можна сказати, фразу. А зараз я поясню, чому так сталося. Невеличка цитата. «Ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії Незалежної України. Давайте не вдаватися в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. Не соромно програвати набагато сильнішому ворогу. Ми програли війну. Що ви хочете? А ви знаєте, хто це сказав і коли? 26 березня 2014 року бургомістр Львова, міський голова Львова у своєму зверненні до громадян України. Це цитата з відео, яке ще... Це Садовий мається на увазі, так? Так. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару у своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії Незалежної України.
Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. В багатьох аспектах, особливо втрати армії та флоту в Криму, поразка дуже прикра, з якою нам доведеться жити далі. Не соромно програвати набагато сильнішому ворогу. Так сказано. І мову віддаємо, так? Я так розумію. Мова – один із найважливіших елементів культури. На ній, власне, справді базується і ідентичність нації. Це мова – це своєрідна операційна система. І можна, звичайно, послуговуватися і Windows-ом, і Linux-ом, але одночасно двома цими програмами не можна. Не можна. Система не буде працювати. І от ще наголошую, мова – це є визначальний, один з визначальних елементів культури. Свого часу, це ще на початку 20-х років, минулого століття, президент, перший президент Чехословаччини Томаш Масарик сказав: «Я є чех, отже, я маю мати культурну програму». Так от, чи можеш тобі собі уявити, що президент України каже: «Я українець, я маю мати культурну програму». Або наш прем'єр-міністр: «Я українець, я маю мати культурну програму». І так далі. Цієї культурної програми так і немає на 25-му році. Так я бачу, що і програми ніякої. Вже вся Україна знає, що програми жодної в Кабміну немає. Так? А ти зараз зводиш тільки культурну програму. Але, очевидно, я так розумію, якщо люди себе не відчувають воістину українцями, то не може мова йти ні про економічну, ні про культурну, ні про жодну програму тоді. То що тоді робити? То в якій ми пастці знаходимося? І як виходити з тої пастки? Тоді, коли між собою, я собі, мені дуже важко уявити, що стоїть французький президент з прем'єр-міністром Франції і розмовляють собі англійською обоє мовою. От мене це вічно подивовує. Адже ми знаємо, що для засобів масової інформації всі намагаються стати суто на камеру і з підказничка прочитати український текст. І на тому є фініта ля комедія. Був такий відомий економіст Туган Барановський. Він був міністром фінансів в Українській Народній Республіці. Він спеціалізувався на кооперативному русі. Але в нього були і філософські праці, і він дуже гарно зауважив, що загалом народна маса складається із представників середнього рівня, а провідниками виступають одиниці. Власне, вони ведуть цю масу до перемог, до звитяг. І в нас оця проблема проводу, вона в нас, ну, тотально переслідує нас, українців, і от брак провідників, які можуть демонструвати, показувати кращі зразки культури, мислення, думки, у нас катма. Є такий одеський анекдот. Одного кравця запитують: «А що б ви робили, якби були царем або королем?» «Ну як що? Керував би і трішки займався б кравецтвом». У нас керують, у нас є кому керувати, але трішечки займаються бізнесом, трішечки займаються корупцією. Ну, я просто... В основному займаються бізнесом, в основному займаються корупцією і трішечки займаються державними справами. От так треба акценти розставляти. Ну, я спеціально навів цей анекдот. Я не хотів, так би мовити, десь, ну, вживати суто одеські такі гарні акценти. Але коли ти бачиш, як порядкує наш Кириленко, міністр. Це є жах. Розумієте,
коли оцей скандал в сім'ї, коли відомий скандал з його дружиною, яка порядкує чи навчає студентів де? В інституті чи в університеті культури, так? Загалом прикладів того, що з культурою у нас не гаразд, а від культури йде і ставлення до праці, до своїх обов'язків. Ну, от недавно був сюжет з Чернівців. Як там ремонтують дороги? Це теж культура. Це теж культура, але це ж і економіка. І, ну, зав'язано. Яке нехлюйське ставлення до своїх посадових обов'язків і до, взагалі до виконання замовлень. Ну, це був сюжет дуже сумний. Якщо ми говоримо зараз в такому контексті про культуру, вона починається з такої звичайної побутової культури, потім доходить до певних рівнів, які говорять про рівень розвитку інтелекту нації. Безумовно. Безумовно. Взагалі поняття культури, воно достатньо розмите, але воно включає в себе і мораль, і включає певні стереотипи поведінки, і включає в себе і певні релігійні переконання. Є дуже-дуже багато елементів. І, скажімо, якщо для, ну, для позасоціальної культури, а цей чолов'яга, ну, його навіть і чолов'ягою, якого ти цитувала, трудно назвати, це абсолютно позасоціальна... Хлопчина, якому 24 роки максимум. Це позасоціальна істота. Так, для позасоціальної істоти перебувати в якомусь культурному середовищі западло. Ну, добре, був такий імператор Бокаса. Він прекрасно володів, імператор Центральної Африканської Республіки, він прекрасно володів французькою мовою і так далі, але він полюбляв людське м'ясо. Він був банальний людожер. І, до речі, з ним грав і в преферанс, і в бридж колишній мій, на жаль, вже покійний Михайло Теодорович Сеньків. І там в два сезони читав і теоретичну механіку, і тензорний аналіз. І от він от спілкувався з людожером. Ну, от ці поняття в різних культурах, що так, що є добро, що є зло, різні. Але ми є європейці, і ми все-таки, українці, розрізняють добре, що є зло, що є добро. І розуміють, напевно, це зараз, що Захід є Захід, а Схід є Схід, і їм не зійтися знов, допоки небо і небеса на суд не покличе Бог. Це хто? Редьярд Кіплінг. Геніальні слова. А щодо мови, щодо культури, от мені зараз спали на гадку прекрасні рядки раннього юного Павла Тичини. А наша муза неомузена, десь там далеко у степу лежить запльована, залузана на українському шляху. І от музу замінімо на культуру або на мову, і ми отримуємо оцю запльовану, залузану мову чи культуру, яка лежить десь там на українському шляху. От в цьому трагедія, несамовита трагедія нації, яка хоче стати європейською. В найкращому сенсі цього слова йдеться про рівень соціальної культури, побутової. Ясно, але річ в тому, що ти так гарно все це перечислюєш, а от дивлюсь на тебе, і поки ти це говориш, в мене в очах маєтки очільників, бізнесменів, там, і Юрія Єнакова, і Медведчуків, і Кононенків, і так далі. А до чого я то все проваджу? Тебе дуже уважно слухала, а от не могла позбутися, вони мені так зняті. Знаєш, що викладено в соцмережах з тих аеропланів, ці розкоші, так? Настільки без смаку, настільки це, оце є таке... Ну, я навіть не знаю, якого це рівня, але чому я це задала? Ми говоримо про Європу, ми говоримо про культуру. Як ніхто інакший з цілої України, ці люди їздять постійно по світу, в Європу, відпочивають в Ніццах, в Італіях, в Сицилях. Вже вони не бачать
що це є несмак. Так ні, це вже на генетичному рівні. Ну, ви ж ну, пригадайте обличчя пшонки і інших. Ну, не тільки пшонки, ну, ми маємо нині то саме, воно ніде значить, не ділося. Один момент. Значить, от я з цього приводу, зараз я спробую прокоментувати достатньо в научній формі. Отже, йдеться, скажімо, про повоєнну Німеччину. Зруйнована вщерть, але там є Аденауер. До нього звернулися німці з тим, щоб він допоміг відновити, відбудувати Німеччину. Він, це відомий факт, він збирає найзнаніших економістів і їм пропонує працювати тяжко, не красти, жити так, як всі рядові німці. Якщо ви з цим згодитеся, то приходьте наступного дня. Наступного дня прийшла менша половина. І вони почали розбудовувати, відновлювати зруйновану господарку. Так ось, є певні, знову ж таки, критерії німецької загальнолюдської моральності, які були кинуті на боротьбу з тою руїною. Так ось, зовсім недавно, це з приводу моралі, зовсім недавно очільник ПАТ «Нафтогазвидобування» переконував на електронних шпальтах «Української правди», чому майже 400 тисяч гривень йому треба щомісячно... Зарплатню мати. Аденауер і ті міністри, так, 45-го року, і 46-го, і тут маємо свого. Так справді, в нас складна економічна ситуація. І той же ж президент, і прем'єр-міністр, вони мали б демонструвати кращі зразки і культури, і моралі, і бути разом з народом, який животіє на... Скільки? 1330 гривень прожитковий мінімум зараз? Ну, мінімум, так. 1400, ну майже. А людині потрібно мінімум в місяць отримати майже 400 тисяч. І він це намагається переконати, що він добре чинить. Ясно. Значить, треба починати, мабуть, не зі слюсара, правда? І не з бомжа на смітнику. Так от. Правильно? В армії простіше є... Є командир, командир дивізії, полку, командир роти, батальйону, він професіонал, батько солдатам, він демонструє перед ними, як треба жити, як треба тренуватися. Він за них відповідає, і вони йому вірять, і вони з ним сміливо йдуть у бій. Отже, влада має продемонструвати, ще раз кажу. Рівень культури, рівень мислення, ораторського, не то, що ми маємо в ефірах каналів, ці сварки, скандали, де немає ні логічного, ну, дуже мало мають логічного мислення, філософського, співставляння, аналітики, там є дуже мало, так? Абсолютно вірно, і я тому хочу зараз ще й показати журнал, який приніс Олег в студію. Називається він як «Країна». Дивіться цього журналу, якщо до зради нашого політичного класу додається ще зрада Європи, на нас чекають сумні перспективи. І тут є розкішний портрет Олега, який сидить зараз в студії, але він виглядає так. Прошу подивитися. І я, виходячи от з цього погляду, Олег, на тебе хочу сказати, коли ти буваєш ось таким серйозним? Тоді, коли ти говориш про державні справи, чи тоді, коли тобі щось не вдається? Бо от саме тут є стаття, яка звучить так, української культурної програми немає, а ми зобов'язані її мати. Коли буває ось таким, поглядом до кісток Олег Романчук. Я колись себе позиціонував з похмурим оптимістом, але не так давно було дуже гарне інтерв'ю із Михайлом Слобожпицьким на сторінках цього ж таки тижневика, мого давнього друга, лауреата Шевченківської премії. І він признався, що він став песимістом. І я себе теж почав на цьому ж таки ловити. І якщо вертатися до нашої влади, я недавно мав виступ перед львівською інтелігенцією, я запропонував таке, бо всі ці відозви,
декларації, які приймаються на тих чи інших зібраннях, вони можуть бути гарно сформульовані, добре відредаговані, потім вони десь йдуть в адміністрацію президента чи до прем'єра, потрапляють на стіл Борису Ложкіну чи іншим нашим достойникам, і все. Ефект нульовий. Тому-то, на мою думку, абсолютно, напевно, до певної міри наївну, але я собі десь так уявляю ситуацію, щоб все-таки наші очільники зважилися поспілкуватися з кращими представниками нації, подивитися один одному вічі, ну, скажімо, в тому ж таки палаці Україна, де регулярно збираються шанувальники 95-го кварталу, а от там би хай сиділи наші справді кращі люди нації, політично незаангажовані, і щоб була розмова зі сценою, а на сцені і Верховний Головнокомандувач, і прем'єр, а може ще очільник Національного банку, може ще міністр оборони, і за присутності першого національного каналу, Інтеру, один плюс один, і от такий діалог без посередництва журналістів, віч очі в очі. Питання і відповідь, щоб вся країна побачила, про що думають, що собі мислять в край складній ситуації, у воєнній. У нас війна. І дедлайн. Дедлайн, ну, я перепрошую, що я вже вжив це англійське словечко, час, який має бути даний нашим управлінцям, нашим високим достойникам. Треба ставати українськими Аденауерами чи одному бути Аденауером. Я не знаю, де його знайти. А мені здається, що треба просто почати читати елементарно, тому що враження дуже плачевне, коли спілкуєшся з політиками, і ти розумієш, що ці люди такої культурної сірості, що страшно робиться. І тому я би тебе хотіла запитатися, чи буде вироблена, на твій погляд, от та програма, яка, тому що народ випереджає владу, і всіх міністрів, в тому числі і міністра культури, який наробив вже стільки біди в культурному, мистецькому просторі. Якщо ми зараз дивимося, що це тяжко дається зрозуміти, ця пихатість, зверхність і, до речі, небажання чути фахівців ні в архітектурі, ні в кіномистецтві, що вартує тільки третій чи четвертий рік. Третій рік збираємо Михайло Ільєнко на завершення фільму, який за Шевченком, уже ж за провідником нації, так? І якщо розібратися навіть в тій ситуації, я от можу зацитувати Кшиштофа Занусі, який сказав, що, перепрошую, всі держави Європи дотують мистецтво, дотують. Вони зобов'язані заробляти, але вони дотують. І в основному це є класичний жанр мистецтва, кіномистецтво поставлено саме на контроль держави. Тому що ми маємо нині, що кіно нам і зробило. Я так образно кажу, кіно. ТІВІ, кіно. Ми маємо світ України, тому в вогні. Як би сказав, правда, Олександр Довженко. То прошу от на це відповісти. Ну, коли наше телебачення себе позиціонує, ну, воює, Інтер воює проти власної країни. Ну, це не є наше телебачення. Я можу сказати, що наше телебачення – це є просто обласні державні телекомпанії, тому що це є просто наше. Вони ще виконують замовлення держави, але вони не підлягають під якусь корупційну схему. Я не знаю, що ще можна сказати нашим очільникам, як вони мають виявити свою волю, чи вони справді хочуть мати українську державу. І тому-то, як на мене, якимось чином вони мають стати на народну
ну, скажімо, на якусь народну доріжку перед народом відзвітувати. Народ має запитати, як жити далі, що ми будемо робити далі. Бо без стратегії тактичні невеличкі успіхи до перемоги нас не приведуть. Ну що ж, будемо сподіватися, що стратегія виробиться, як і тактика. Поки що ні одного, ні другого немає. Ми будемо ось так завершувати зараз цю нашу зустріч з Олегом Романчуком. І в журналі «Універсум» є якраз дуже цікава стаття, це останній номер, називається «Чи залишиться Україна українською?». Так само, чи залишиться українська мова у Львові українською? Теж до вас запитання. Ось отак, прощаюсь от на такій ноті, на такому запитанні. Олеже, дякую, а вам на все добре, до побачення.